Високий рівень життя українців в основному залежить від здоров'я людей, бо лише здорова людина може бути по-справжньому щасливою. Для того, щоб нація була щасливою, медицина має працювати на вищому рівні. Чому сучасну медицину називають лікувальним мистецтвом, добре відомо лікарям Калинівської центральної районної лікарні. Калинівська центральна районна лікарня володіє на сьогоднішній день сучасними методиками лікування. У нас 12 відділень стаціонарних, поділяються на хірургічні профілі, терапевтичні. У лікарні працює 560 чоловік, із них 100 лікарів. 36 лікарів вищої категорії, 24 першої і 28 другої. Інтернатуру проходять 6 лікарів. Штат медсестер молодших медпрацівників укомплектовано на 100%, який налічує 260 медичних сестер і 225 молодших медсестер. У нас надзвичайно дружній і гарний колектив. Він об'єднує дуже багато відділень. І в першу чергу це відділення анестезіології інтенсивної терапії. Це відділення хірургічного профілю, таке як хірургічне, травматологічне, гінекологічне. Це і терапевтичне, кардіологічне, неврологічне відділення, дитячо-соматичне відділення, яке надає допомогу усім віковим категоріям наших діток. У лікарні працює станція переливання крові. Операційна кімната, в якій знаходиться операційна медсестра, яка бере кров у донорів. Тут у нас холодильник, холодильні камери, в якій зберігаються компоненти крові. В квітні минулого року після капітального ремонту було відкрито клінічну лабораторію, в якій оновили матеріально-технічну базу. Зокрема, було дозакуповано біохімічне обладнання, два біохімічних та гематологічні аналізатори, мікроскопи, лейколічильники і багато іншого необхідного для повного біохімічного обстеження обладнання. Зазнали модернізації відділення екстреної невідкладної медичної допомоги та анестезіології та інтенсивної терапії. В наявності є все медичне обладнання, яке має бути згідно стандарту МОЗ. У відділенні анестезіології та інтенсивної терапії є апарат для вентиляції легень бриз. В цілому в лікарні таких апаратів є 6. Решта обладнання знаходиться в операційних блоках, що розташовані в очному лор-відділенні, гінекології, акушерському відділенні та хірургії, що налічує 4 операційних зали. В очному лор-відділенні проводяться операції з приводу катаракти, заміни кришталика косоокості. У нас з 2005 року проводиться нашими травматологами протезування кульшових суглобів. З 2006 року проводимо ендоскопічні операції, лапароскопічні операції. Приєднались у 2018 році наші гінекологи. І у 2018 році нами закуплено обладнання для проведення артроскопічних операцій на колінному суглобі. Лікарі відділення анестезіології та інтенсивної терапії регулярно відвідують конференції та збори спілки анестезіологів області і України. Колектив великий, працює 30 чоловік. До його складу входить експрес-лабораторія. Служба функціонує повноцінно та цілодобово. Лікарі нашого відділення будуть сучасними методами анестезіологічного забезпечення, ведення хворих в критичному стані, забезпечення і протезування вітальних функцій. У відділенні хірургії щорічно виконується близько 800 операцій, в тому числі на органах травлення, червної порожнини та при захворюваннях прямої кишки. Оснащення в операційних залах належне. Є артроскопічне обладнання, обладнання в гінекологічній сфері. Ми широко використовуємо апарат лікар-хірург, завдяки якому виконується в середньому біля 50-60 операцій щорічно з приводу варикозних хвороб вен. Щорічно виконується біля 160 оперативних втручань з приводу гриж живота. Застосування сіток біля 80-90 оперативних втручань. Завдяки наявності у нас лапароскопічної стійки щорічно виконується біля 55-60 оперативних втручань з приводу жовчокам'яної хвороби. Хірургічне відділення розраховано на 45 ліжок, з них 25 хірургічних та 20 травматологічних. В самому відділенні умови санаторного типу, палати розраховані на двох пацієнтів, є санвузли та гаряча вода, скрізь проведено капітальний ремонт. Часто ми знаходимося в екстремальних таких умовах, тому необхідно дійсно взаєморозуміння і така злагоджена робота. Ми можемо надати любу допомогу, що стосується і травматології, і хірургії, і урології. У відділенні травматології зараз працює 5 лікарів, які надають всі види травматологічної та ортопедичної допомоги цілодобово. Цього року впроваджено артроскопію при пошкодженнях та захворюваннях колінного суглобу. Планують розширити спектр операцій при ортопедичних захворюваннях. Відділення повністю відремонтовано та забезпечено необхідним остаткуванням. Володіємо та надаємо допомогу всіма сучасними методами. Остеосинтез пластинами, стержнями, ендопротезування при переломах шийки стегна.
Кардіологічне відділення розраховано на 30 ліжок. Достатня матеріально-технічна база, є апарати ЕКГ, апарати добового моніторингу пацієнту, пульсоксиметри, тонометри в достатній кількості. Облаштовано відділення в повному обсязі. Лікування хворих відбувається згідно уніфікованих протоколів лікування МОЗу. Хворі не лише лікують наслідки хвороби, а й запобігають їх утворенню завдяки вчасному медичному огляду. Кожен хворий приходить зі своїми негараздами і своїми проблемами. Тобто в них виникає загострення їхніх або їхніх хвороби більше на фоні якогось фізичного або емоційного перенавантаження. І робота нашого персоналу налаштована так, щоб найбільш комфортні умови були для пацієнта. Терапевтичне відділення має 30 ліжок. Персонал відділення повністю укомплектовано. В лікуванні використовують небулазерну терапію, яка дає ефективний результат. Модернізація відділення вже розпочалась. Переважно лікуються люди всіх захворювань, тому що терапія – це загальна терапія. У мене і нефрологія, і гематологія, кардіологія, пульмонологія, гастроентерологія і ендокринологія. У неврологічному відділенні багато людей з порушеннями мозкового кровообігу, з наслідками перенесених травм, як черепно-мозкових, так і спінальних, з хворобою Паркінсона, і велика частина поступає з периферійними захворюваннями нервової системи. Наразі відділення також модернізується. Серед усіх районних лікарень, саме в Калинівській центральній районній лікарні, найкраще педіатричне відділення. Воно зазнало капітального ремонту. В ньому є маніпуляційна кімната, палати для мам з дітками, в яких вони можуть перебувати як окремо, так і в загальних палатах. Всі палати оснащені санвузлами, відремонтовано їдальню, де діти можуть, дивлячись казки, приймати їжу. Облаштовано чудову сучасну ігрову кімнату. Скрізь розмальовано стіни, є пральня та кімната гігієни. Наше відділення розраховано на 30 ліжок. В ньому можуть перебувати одночасно мами з дітками. Є в нас боксовані палати, є окремі палати. Більшість дітей з хворобами дихальної системи. Також є з патологією нирок, з патологією желудочно-кишечного тракту. На території лікарні працює поліклінічне відділення. В поліклініці працює 38 лікарів. Розраховано на 500 відвідувань за добу. Працює денний стаціонар 6 днів на тиждень на 43 койки. Кабінет функціональної діагностики, в якому хворих діагностують за допомогою електрокардіографії, спірографії, велоергометрії, холтерівське моніторування. Тісно співпрацюють з рентгенологічною службою, проводять дослідження органів дихання, черевної порожнини та кісток. В нашому складі працює стоматологічна служба, лікарі-стоматологи, терапевти, лікар-стоматолог, хірург. У лікарні працює кімната лікарня наближена до молоді, в якій приймає лікар-гінеколог та психолог. Такий кабінет один із перших у Вінницькій області. В окремому корпусі знаходиться жіноча консультація, гінекологія та пологове відділення. У нас в жіночій консультації працює 3 лікаря. За один день може бути прийнято від 30 до 40 жінок, як вагітних, так і гінекологічних. Лікарня свого часу приймала участь в Україно-швейцарській програмі, в результаті чого у відділенні жіночої консультації було відкрито школу планування сім'ї та школу відповідального батьківства. Тепер молоді родини планують вагітність разом з лікарем і навчаються бути батьками на підготовчих курсах. В середньому приходить на заняття 8-10 жінок. Можуть приходити разом з чоловіками, з подругами, з батьками. У гінекології консервативно лікуються вагітні і жінки з порушенням оваріо-менструального циклу, з запаленням, безпліддям та іншими гінекологічними патологіями. Проводяться малі та великі оперативні втручання. В цьому році у нас також впроваджені лапароскопічні операції. У пологовому відділенні працює 5 лікарів. Приймають пологи як ускладнені, так і звичайні. Цьогоріч планують запровадити епідуральну анестезію, яка зможе безпечно знеболювати породіллий процес пологів. Є палата інтенсивної терапії для недоношених немовлят, яка оснащена апаратом дихання СІПАП, апаратом, що слідкує за основними показниками життя, спеціальним кюветом, в якому підтримується температура повітря і вологість. В окремій палаті матусі, що лежать на збереженні, їм забезпечені всі умови для комфортного перебування. Їдуть народжувати до Калинівської лікарні жінки з Вінниці, Липовця, Погребища, Літина та інших районів Вінниччини, бо у відділенні створені всі умови для породіль. Є в нас 3 палати сімейного типу, в яких знаходиться мама, її дитина, і знаходиться з нею той партнер, який може бути на пологах, а потім він з нею може знаходитися і в палаті. Це приближає побут пологового відділення до домашнього побуту. В харчовому блоці лікарні кухарі готують смачну та корисну їжу для хворих та персоналу. Умови праці на вищому рівні. Нове устаткування, приміщення капітально відремонтовано. Поруч з кухонною залою знаходиться їдальня та санвузол для працівників лікарні. На досягнутому лікарі зупинятися не збираються. В наступному році планується відкриття власної бак-лабораторії та інфекційного відділення.
В умовах реформування наш заклад, я бачу саме лікарня інтенсивного лікування першого типу. У нас є для того все необхідне, є у нас обладнання, є відповідні площадя, є залучення між населеними пунктами, відремонтовані дороги в гарному стані. Тобто досяжні швидких відповідні години, ті, що для них розписані хвилини, у нас такі є. Відповідно, кваліфіковані кадри ми можемо надавати екстрену, невідкладну, інтенсивну допомогу жителям не тільки нашого району, і прилеглих територій.